Президент Володимир Зеленський дав доручення створити у Збройних силах України новий рід військ – сили безпілотних систем. Відповідний указ глава держави підписав 6 лютого. Він наголосив, що Україна змінила безпекову ситуацію у Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато у чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони. Президент доручив Кабінету міністрів із залученням Генерального штабу опрацювати питання щодо створення у структурі ЗСУ сил безпілотних систем як окремого роду військ. З метою нарощування спроможностей Збройних сил України щодо використання безпілотних та роботизованих повітряних, морських та наземних систем, забезпечення готовності до застосування таких систем за призначенням, йдеться в указі.